До святкування Дня Незалежності Азербайджану в Дніпрі готувалися 3 місяці. Вели багато перемовин, репетицій, складали сценарій та запрошували гостей. Старалися немарно. Після великого концерту за участю диригента і 2 солістів із Азербайджану Дніпро потрапило до списку міст, в яких із розмахом святкуватимуть 100-річчя Каракараєва. У планах було дати 16 концертів у різних країнах. Тепер виступів буде 17. Що саме сподобалося гостям у Дніпрі, дивіться далі. У лютому 2018 року культурна спільнота відзначить важливу дату – 100-річчя з дня народження видатного композитора Кара Альбульфаз Огли Караєва, що ми його знаємо як Кара Караєв. Народний артист Азербайджану, диригент Ялчин Адигюзалов восени цього року вперше у Дніпрі. Маестро запросили попрацювати з академічним симфонічним оркестром Дніпропетровської філармонії імені Когана, підготувати з нашими музикантами концерт із творів азербайджанських композиторів до Дня Незалежності країни. Ініціатива йшла від президента Фонду розвитку азербайджанської культури в Україні імені Магомаєва Хафіза Асланова. 3 місяці мучений, 3 місяці роботи, ну, я думаю, що результат нікого не розчарував, концерт вдався, в восторгі, чесно, сам в восторгі. Ялчин Адигюзалов очно працював з музикантами лише один раз під час генеральної репетиції. Решту роботи провела головний диригент оркестру Наталя Пономарчук. 2 місяці до виступу вона розбирала партитури з оркестрантами. Роботу української колеги Ялчин оцінив на відмінно, тож готовий працювати з оркестром Дніпра і надалі. З цим оркестром ми можемо зіграти дуже красиву програму, тому що потенціал оркестру дуже хороший. Дуже хороший. Есть отдельные просто блестящие солисты. И я думаю, что мы здесь можем сыграть и сюиту из «Тропой грома», и симфонические гравюры «Дон Кихот», и поэму «Лейли Меджнун». Это топовые произведения такие очень. Этот оркестр поднимет, то есть они достаточно сложные сочинения, но этот оркестр справиться з цією задачею, я думаю. Разом з диригентом із Азербайджану прилетіли 2 солістів – 16-річний Реван Ісмаїлов, ханенде, тобто виконавець традиційних азербайджанських мелодій, що називають мугам. Мугаматисти відрізняються голосами виняткової чистоти і здатністю до імпровізації. Це обов'язкова частина мистецтва ханенде. Юний Реван виконує і класичні твори на музику відомих композиторів. Один гість-віртуоз – Шахріяр Іманов. В його руках частина нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. У 2012 році майстерність грати на тарі та виготовляти цей інструмент визнано як таке. А сам Шахріяр називає інструмент чарівним. Дерин üzerinde olmalı. Да, bir... Прежде всего, самое главное достоинство этого инструмента, он играется прямо на груди. І справді, музикант тримає тар, як мати немовля. І то в його руках і плаче, і сміється, і співає. Біз гер жанрда чалырых, істер клуб музикси, істер джаз. Возможности инструмента очень обширны, то есть мы играем и джазовую музыку, и молодежную музыку, и классику, и этно, фольк. І так далі. Азербайджанська діаспора Дніпра налічує близько 20 тисяч людей. Хафіз Аслану жалкує, що всі бажаючі не змогли побувати на унікальному концерті. Він запросив на нього представників усіх національних спільнот, які тільки існують у нашому місті, але зал філармонії не такий великий. Тому 9-й канал готує телеверсію концерту, а команда Фонду розвитку азербайджанської культури вже почала підготовку до 100-річчя Каракараєва. Ольга Владимирова, Данила Петерімов, новини 9-го каналу.